Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Вся її постать легесенька та струнка, то згинається, то звивається, красно, легорно. Ручка стискає його руку, голівка лежить на плечі. Михайло Старицький, оборона Буші. Легурно. Словник Бориса Грінченка подає його у значенні «важко», «повільно» або «неквапливо». Зараз це мелодійне слово вживається дуже рідко. Тож вживайте не тільки поширені та відомі вам слова, а й їхні синоніми. І тоді ви легурно, але впевнено прийдете до збагачення вашого мовлення.